По всій країні сьогодні стартувала «За Метіль-2022» – командно-штабні навчання Збройних сил України. «За Метіль» на більшості полігонів і справді нині вирувала у буквальному розумінні. Хоча офіційних заяв дотепер прямо не пролунало, і географія маневрів, і підрозділи та зброя, які будуть застосовані, точно вказують, що то дзеркальна відповідь не путінсько-лукашенському союзу на рішучість. Українські військові різних підрозділів на півночі, сході, півдні та біля самого морського узбережжя відпрацьовуватимуть упродовж наступних 10 діб відбиття ворожої навали та контрнаступальні дії. У Міноборони не приховують, вояки вчитимуться знищувати ворога серед іншого і за допомогою джавелінів, гранатометів, НЛА та іншої зброї, що Україна отримала у якості допомоги від міжнародних партнерів. Окрім стрільб, вже сьогодні наші спецпризначенці до автоматизму відпрацьовували десантування із гелікоптерів та швидку евакуацію поранених. На полігонах по всій території держави командири та начальники, використовуючи здобуті знання щодо практики та стандартів процедур, прийнятих у країнах-членах НАТО, будуть вдосконалювати способи ведення оборони, зокрема, й асиметричні дії.